це. Не можу вас теж не запитати про сьогодні, вже політик Андрій Портнов, який працював в адміністрації президента Януковича. Ще кажуть, що він журналіст. І журналіст також, так, дійсно, на Банковій його приймали як журналіста, заявив про те, що він зареєстрував провадження в Державному бюро розслідувань проти Петра Порошенка за державну зраду у зв'язку з підписанням Мінських угод. Що це, мовляв, перевищення його повноважень було, тому що Мінські угоди дійсно передбачали дуже багато речей, які заходять за поняття українського суверенітету. Так? От як ви це сприймаєте, цю ситуацію? Як бажання, очевидно, якоїсь особистої помсти Портнова президенту Порошенку. Наскільки знаю, в нього там ще кілька тем є, до прикладу, про незаконні накази президента Порошенка проходити через Керченську протоку, які він чомусь вважає незаконними. Іншу низку. Тобто я переконаний, що це надовго, тобто з його боку будуть чимало таких пропозицій, але я не вважаю, що є якісь підстави говорити про державну зраду з боку президента Порошенка.